Доброго ранку. Сьома 30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні понеділок, 10 лютого. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. За словами тимчасово виконуючої обов'язки старшого інспектора прес-служби головного управління патрульної поліції в області Роксолани Вавренюк, загиблих і травмованих немає. Водій був за знаками алкогольного сп'яніння. За ніч, каже інспекторка, в обласному центрі патрульні виявили двох нетверезих за кермом. На службу 102 в Хмельницькому надійшло 68 викликів. Містяни викликали поліцію через порушення тиші, розпиття алкоголю у громадських місцях і сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 55 випадків. Це неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей, з них одна двійня, народилися вночі у Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це чотири хлопчики та дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 800 грамів. Нововведення в законах про децентралізацію та місцеве самоврядування сьогодні обговорюватимуть учасники регіональної платформи. Голови об'єднаних територіальних громад, міські голови, депутати та представники виконавчої гілки влади області. Ольга Поліщук, консультант із комунікацій Хмельницького регіонального відділення Асоціації міст України, розповіла, обговорення розпочнуть сьогодні в 14-й годині в обласному будинку рад. Виставка «Сакральний живопис» відкрилася в Львівському музеї історії релігії. Автор проєкту – хмельницький художник Володимир Карвасарний. 24 роботи митець створив за 4 роки. Вони відтворюють біблійні сюжети та образи святих. Це вже друга виставка Карвасарного у Львові. Також роботи художника демонструвалися у Польщі, Сербії та Болгарії. Це кожної людини стосується ця тема. Це є основа нашого життя – віра, церква, релігія. Як художника, ну як людину, мене це цікавило, давно цікавило, то багато робити. Я працював багато років, більше 20 років на цю тему. Ми зацікавилися цією людиною, паном Володимиром, він не так далеко мешкає в місті Хмельницькому. Виявилося, що крім графічних робіт, він так само працює і в галузі живопису. В цьому році пан Володимир планує, я знаю вже точно, виставляти свої роботи в Парижі. Ціла його виставка кілька років тому була повністю викуплена муніципалітетом Парижа, і цього року він втретє їде в Париж. Не годувати взимку птахів хлібом, смаженим насінням, солоними та копченими продуктами настійно радять працівники Національного природного парку «Мале Полісся». Фахівець з екологічної освіти парку Юрій Рукащук розповів, ці продукти не тільки шкодять здоров'ю пернатих, а й можуть призвести до їх загибелі. З його слів, хліб має властивість збільшуватися в об'ємі від вологи та здатний до бродіння. Це призводить до закупорки органів травлення птахів. Смажене насіння, як і будь-які смажені продукти, також шкідливі та підвищують ризик смертності. Підгодовувати пташок Юрій Лукащук радить пшеничною та кукурудзяною крупою, несмаженим та несолоним насінням соняшника, просом, пшеницею, перловкою, квасолею, вівсянкою, несолоним салом, гарбузом або морквою. З рахунком 84-74 перемогла баскетбольна команда «Хмельницька політехніка», яка грала з «Тернопіль Тнео-2 «Кристал». Змагалися в чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги в обласному центрі. Про це Суспільному сказала тренерка команди баскетбольного клубу «Хмельницька політехніка» Анна Шликова. Подробиці в сюжеті Анастасії Збродової о 8-й годині. На цьому ми з вами прощаємося. До зустрічі о 8-й.